живе, то також один із нових гібридів. До цього він не вирощувався в Україні. Еволюційний період цього буряка становить від 105 до 115 днів. Гібрид використовується основно на зберігання. Тому що він спочатку маленький-маленький, порівняно, наприклад, навіть з Манзу. А Манзу вже наростає, хоч еволюційний період там близько 105 днів, Манзу вже наростає, видно, що наростає. Це ще сидить маленький, ніби вичікує до кінця вегетації. І в кінці вегетації вже набирає. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.